Жодного туру без овертайму не минає у Суперлізі. Слідом за Миколаєвом та Одесою стосунки у додатковій п'ятихвилинці довелося з'ясовувати Хіміку та Говерлі. У дебюті зустрічі на паркеті Южненського Олімпу очну дуель влаштували Ролан Спрейманіс і Тревіс Пітерсон. Коли ж латвійського центрового підтримав Ромео Тревіс, біло-зеленим вдалося віддалитися на 7 балів. У другій десятихвилинці Пітерсон надихнув візитерів на гідну відсіч. І після дальнього пострілу Юджена Лоуренса між командами лишилося 4 бали різниці. Утім, два дальні постріли Джамала Шулера знову відкинули говерлян на відчутну відстань. А Тревіс наприкінці першої половини зустрічі китком згори гарантував хімікам плюс 10. Щоправда, після повернення команди із роздягалень від лідерства южненців залишилася тільки згадка. Андрей Янг вирівняв становище у середині третього ігрового відтинку. Повторився подібний сценарій і в заключній чверті, коли Ділейні вивів господарів вперед, а Пітерсон зрівняв цифри на табло і перевів гру до овертайму. Вже у додатковій п'ятихвилинці американець дальнім китком запалив промінь надії для івано-франківців. Однак, втративши через надлишок персональних зауважень трьох основних гравців, говерляни були змушені скласти зброю. Пол Ділейні та Олександр Рябчук з лінії штрафних встановили переможний для хіміка рахунок 70-65. Очне протистояння заокеанських снайперів виграв капітан Говерли Тревіс Пітерсон. Утім, тріумфувала команда Пола Ділейні, котрий 20 очок підкріпив 5 результативними передачами, 4 перехопленнями і такою ж кількістю підбирань.